Російська агресія та анексія Криму. Триває трибунал у Гаазі. Зеленський вирушає у Брюссель. Вбивство Катерини Гандзюк. Усі п'ятеро обвинувачених визнали свою провину. Негода на Буковині. Сильна злива затопила вулиці Новодністровська. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 60 діб арешту отримав лейтенант Іван Приходько, який причетний до загибелі 5-річного Кирила Тлялова. Іншому підозрюваному старшому сержанту Володимиру Петровцю ще обирають запобіжний захід. Державне бюро розслідувань оголосило поліцейським підозру за статтею «Умисне вбивство». Прокуратура вимагає тримання під варту без права внесення застави. Нагадаю, трагедія сталася 31 травня при Яславі Хмельницькому. За даними слідства, двоє нетверезих копів стріляли по мішенях у дворі, і одна куля випадково влучила у Кирилка, який грався неподалік. За життя дитини медики боролися кілька днів, але поранення в голову виявилося надто тяжким. Учора хлопчик помер. Очільника Нацполіції Київщини Дмитра Ценова відправили у відставку. У особового складу Національної поліції приносимо співчуття родині загиблого Кирила. Ми розуміємо, що горе батьків безмежне, ми всі теж є батьки, і це велике горе. Як я, керівник Київської області, несу відповідальність за дії своїх підлеглих. Прошу голову Національної поліції направити мене в найтяжчішу точку нашої держави, а саме місця проведення ООС. Через убивство 5-річного Кирила Тлялова Верховна Рада вимагає звіту керівників правоохоронних органів, очільника МВС, голови Нацполіції, начальника Державного бюро розслідувань та генпрокурора. Кілька фракцій заявили, що керівники зазначених відомств також повинні відповісти за трагедію і пояснити суспільству, як таке могло статися. Також депутати закликають прокуратуру та ДБР провести надшвидше, а головне – прозоре розслідування і без зволікань передати справу до суду. Від правоохоронних органів ми вимагаємо надшвидкого розслідування та сурового покарання для винних у смерті дитини і політичного покарання для тих, хто покривав чи сприяв цьому. Наша фракція підтримує пропозицію викликати Князєва, начальника поліції, генерального прокурора, який у нас виступає тільки по політичних замовленнях, а тут мовчить і ніби набрав в рот води, пане Луценко. Поліцейські намагалися фактично прикрити цей злочин. Вони намагалися вигородити своїх колег. Два дні абсолютного, вибачте, мовчання з боку Національної поліції. Жодної адекватної реакції, поки вчора громадськість не вийшла під Міністерство внутрішніх справ. Національна поліція, на відміну від колишньої міліції, нічого не приховує і не приховуватиме. Тому що нульова толерантність до підозрюваних у погонах, повна відкритість і відсутність кругової поруги. Всі необхідні первинні слідчі дії поліції проведені, включно із затриманням підозрюваних поліцейських. Всі матеріали передані до Державного бюро розслідувань для повного і об'єктивного розслідування. Усі п'ятеро обвинувачених у вчиненні замаху на громадську активістку Катерину Гандзюк визнали свою провину. Про це вони заявили на засіданні в Покровському райсуді Дніпропетровської області, де попередні тривали слухані. Вже 6 липня чоловікам оголосять вирок. Їм світить від 3 до 6,5 років за ґратами. За матеріалами справи, підозрюваний в організації нападу Сергій Торбін на замовлення певних людей схилив інших обвинувачених Грабчука, Васяновича, Вишневського та Горбунова до участі в замаху. За скоєне підсудним заплатили 5 тисяч доларів на всіх. Також вони розповіли всю відому їм інформацію про замовників. В прокуратурі зазначають про 3 осіб, утім їхні дані не розголошують. Нагадаю, торік у липні на Катерину Гандзюк напали і облили кислотою. За півроку вона померла від хімічних опіків у лікарні. Зазначені 5 обвинувачених повністю визнали свою вину, вказали на всі обставини вчинення зазначеного злочину і викривають осіб, які можуть бути до нього причетні. Тому були повні всі підстави для укладення даних зазначених угод. Моя головна мета на сьогоднішній день – це знайти і покарати замовників. І в основному на це направлені всі мої дії. Ви спитаєте, чи я задоволений, чи достатні
терміни покарання? Ні, недостатньо. Та і навряд чи в такій справі можуть бути достатні терміни покарання. 15 людей постраждали в аварії, яка сталася вранці у Харкові. Приблизно пів на дев'яту на проспекті тракторно-будівників зіштовхнулися маршрутка та вантажівка. Травмовані пасажири обох автівок. Наразі всіх їх шпиталізували. Повідомляють, що одна людина у вкрай тяжкому стані. Причини аварії з'ясовують слідчі. У міськраді вже заявили, що маршрутне таксі проводило пасажирські перевезення без ліцензії. І до подій на Сході. 13 разів бойовики атакували українські позиції попередньої доби. З протитанкових ракетних комплексів та зенітних установок ворог цілив біля Кам'янки та Новоселівки Другої. Великокаліберні міномети застосував в районі Авдіївки, Попасної та Новозванівки. Втрат серед українських армійців немає. За даними розвідки, одного бойовика поранено. Уже завтра у столиці Білорусі збереться контактна група. Українську сторону на мінських переговорах очолить знову Леонід Кучма. Відповідне доручення напередодні підписав Володимир Зеленський. Президент розповів, що обговорив з партнерами зі США та країн ЄС припинення війни на Донбасі. Мовляв, усі учасники зустрічі дійшли згоди, що перемови в нормандському форматі слід відновити і розблокувати зустрічі у Мінську. Якщо там ми приймаємо рішення дійсно, вони, звісно, повинні бути в якійсь мірі погоджені, то вони в Україні також повинні виконуватись. Не просто, що ми там існуємо, я іноді казав, що я не можу працювати в якості весільного генерала. Так от я себе за цю перерву, цю посаду, так сказати, скинув і розумію, що сьогодні є можливість працювати на благо, так сказати. Виконання тих проблем, які сьогодні існують в Україні. У Міжнародному суді ООН Україна сьогодні доповідає про факти російської агресії. У ці хвилини перед суддями слово тримає голова української делегації Олена Зеркаль. Напередодні виступали представники Москви. Вони прагнуть передчасно обговорити докази, прописані в заяві. Намагаються створити альтернативну реальність та маніпулювати фактами, заявила Зеркаль. Нагадаю, поза торік у січні Україна подала позов до Міжнародного суду ООН проти Росії серед звинувачень надання зброї та фінансування незаконних формувань на Донбасі, обстріли житлових кварталів на Донеччині, Луганщині, збиття малазійського Боїнгу, дискримінація щодо української та кримсько-татарських громад. До Міжнародного суду ООН Київ передав понад 17,5 тисяч сторінок доказів російської агресії. Москва не вважає себе стороною спору в цьому питанні, бо, на їхню думку, на Донбасі громадянська війна, яка не регулюється міжнародними конвенціями. ЄС має намір продовжити антиросійські санкції через анексію Криму ще на рік. За інформацією агентства Bloomberg, з такою пропозицією виступила очільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні. Мовляв, ЄС не визнає і засуджує насильне приєднання Росії українського півострова. Володимир Зеленський сьогодні розпочне перший міжнародний візит на посаді глави держави. У Брюсселі, за планом, Зеленський має зустрітися з очільником Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером, головою Ради ЄС Дональдом Туском. А ще відвідає штаб-квартиру НАТО і переговорить з генсеком Єнсом Столтенбергом. Головні теми перемов – двостороння співпраці України з ЄС, питання деокупації Криму та спільна протидія російської агресії. Тбілісі хоче спростити доступ до грузинських портів для кораблів НАТО. Наразі відповідний законопроект перебуває на узгодженні у відомствах. До кінця місяця прем'єр-міністр країни подасть законопроект у парламент. Той має його схвалити. За словами глави уряду, останнім часом зросла інтенсивність відвідування кораблями НАТО територіальних вод держави. Крім того, у такий спосіб Грузія робить внесок у питання миру та безпеки Чорноморського регіону. Жителі прифронтових селищ на Донбасі отримали гуманітарну допомогу від країн Балтії. Що це за вантаж і для кого призначений, розповість Геннадій Вівденко. Це, бачите, ну, обув така на осінній зимовий період. От, нове. От, бачите, все запаковано. От, ну, місцевим жителям. До 20 тонн вантажу. Зібрали шведи, естонці та латвійці для жителів Новолуганського та Авдіївки. Два автофургони вирушають до фронтових селищ. Місцева адміністрація вже відповідно до потреб це все розподіляє.
Із 2015 року громадяни Балтійських країн збирають для постраждалих від війни українців гуманітарну допомогу. Нинішній вантаж сягає до 20 тонн завважки, а його вартість – десятки тисяч євро. Тут сьогодні приїхало більше текстиль, одежда, обув і теплі речі, і зимні, літні, для малих до дорослих. Одна машина уходить на Новолуганське, і вторая на Авдіївку. Сані літом готуємо, тому зараз предоставляємо вже населенню таку допомогу. І так відбувається з інтервалом один раз в квартал. Роботу гуманітарної допомоги коригують офіцери із цивільно-військового співробітництва. Спеціальна служба за світовими стандартами вже котрий рік опікується мирними мешканцями. Всі ми разом робимо все можливе для того, щоб полегшити долю цивільного населення, особливо тих, хто мешкає на лінії розмежування, щоб вони якомога менше відчували, наскільки це можливе, наслідки ведення бойових дій. Наступний такий вантаж очікується наприкінці серпня. Шведи, естонці та латвійці збирають допомогу вже для жителів Луганщини. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Погруддя Георгія Жукова – це символіка комуністичного режиму і до визначених законом винятків не належить. Про це заявили в Інституті національної пам'яті. Тож, знесений у Харкові бюст так мали демонтувати. І жодної правової колізії, як заявляла про це речниця президента, тут немає. Адже маршал після Другої світової війни роками обіймав керівні посади у вищих органах влади Радянського Союзу. В Інституті національної пам'яті також нагадали, що повернути проспекту генерала Григоренка у Харкові стару назву імені Жукова, згідно з законом, теж неможливо. Буковиною напередодні пронісся шторм. Сильне злива затопило місто Новодністровськ. На кадрах видно, як за лічені хвилини бурхливий потік заливає вулиці. Перехожі йдуть по поясу воді, а автівки, припарковані на узбіччі, стоять у багні. У коментарях до відео люди пишуть, що на цьому перехресті Новодністровську така ситуація, чи не після кожної зливи. Старі каналізаційні мережі не витримують великого потоку води. Потужні зливи спричинили повені у центральній Сербії. Подекуди вода піднялася так високо, що мешканці були змушені покинути свої будинки або видиратися на дахи. У регіоні підтоплені дороги та житлові квартали, пошкоджені мости. Через це ускладнене автомобільне та залізничне сполучення. Інформацію про потерпілих поки що не надходило. Влада посилює протипаводкові заходи уздовж головних водойм країни. В деяких регіонах запровадила режим надзвичайної ситуації. Рясні дощі заливають Балкани вже кілька тижнів. У середині травня в Боснії переповнена річка змила 4-річного хлопчика. Його досі вважають зниклим безвісті. На Львівщині досі борються з наслідками негоди. Там залишаються десятки підтоплених житлових будинків, городів та гектари пасовищ. Вода хоч і спадає, та синоптики знову застерігають про дощі з грозами. Чи підтопить людей і цього разу, дізнавалася Христина Гашенко. Місто Ходорів. На Замковій вулиці 4-ту добу лишаються підтопленими більше як 30 дворів. Богдан Куцик розповідає, 4 рази на добу відкачує воду зі свого підвалу, але вона щоразу піднімається до 30 сантиметрів. Грунтові води, ну, витискає рівень, який є, ну, відносно ріки. І так вода прибуває, і так насос стоїть, і так качаємо, і качаємо. Залило у місцевих жителів і всю городину. Картопля, морква, цибулі, часник. Усе замокло. Частина городів у намулі, інша просто у воді. Люди в розпачі, бо ж цьогорічний урожай під загрозою. Коли воно, то все зійде, а коли воно висохне? Ну, коли його вже садити, той город? Місцеві жителі кажуть, вода почала спадати, щойно у ставі відкрили шлюзи. Піднялася вода, була аж досі. Далі вона не піднімалася. Після того, як підняли заставки, то вода почала опускатися. Ну, от кожного дня вона опускалася по три метри вже водоти дійшла. Шлюзи у водомі відкритими протримають ще 2 доби, планують у міськраді. Потім їх закриють. А коли все підсохне, підрахують збитки. Як компенсувати людям знищене нагодою, посадовці поки що не знають. Ми ще не можемо визначити, ми ще не порахували збитки, тому що одна людина каже, відшкодуйте мені за посаджену картоплю, друга каже, просто моральні збитки, розумієте, ми так, ну, не знаю, напевне, 1500 мінімум треба.
Таких грошей у бюджеті Ходорівської ОТГ немає, тож проситимуть в облдержадміністрації. Тим часом синоптики попереджають, регіон знову накриють короткочасні грози і град. Вітер ми очікуємо східний та південно-східний, 5-10. При грозах можливі шквал висування вітру до 15-20 метрів на секунду. Такі прогнози непокоїть місцевих жителів, адже варто річці і ставу піднятися на метр. Усе знову піде під воду. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. У Кропивницькому мама трирічної Іринки хворіє на спінальну м'язову атрофію, благає про допомогу. Спочатку жінка домагалася, щоб чиновники долучилися до міжнародної програми лікування таких малюків, але марно. Тож вирішила діяти самотужки і почала збирати кошти на препарат, який допоможе дитині не просто вижити, а почати рухатися. Про неймовірну силу материнської любові. Олена Бринза. На цьому відео Іринці Москаленко 1,5 року. Вже за місяць після народження лікарі діагностували в дівчинки рідкісну генетичну хворобу – спінальну м'язову атрофію. Це коли м'язи втрачають рухливість. Її мама Вікторія зверталася до МОЗу та президента з проханням долучити українських СМА-дітей до міжнародної програми лікування. Та поки що безрезультатно. Сьогодні Ірисі, як її пестливо кличе мама, 3,5 роки. Маленька, тендітна, з дорослим поглядом. Вона вже майже нерухома. М'язи у нас слабенькі, ножка ось провисає вниз. І в такому от положенні сухожилля застигають. Тобто нога під прямий кут, вона важко виводиться. Тому ми на цілий день вдягаємо такі тутора, щоб підтримувати. Ось так. Знімаємось. Ось так. От. І отак ми можемо погуляти в квартирі, по вулиці. Робити масажі, годувати і навіть реанімувати мама навчилася завдяки інструкціям закордонних лікарів, які знайшла в інтернеті. З необхідним обладнанням допомогли волонтери та небайдужі. Немає лікарів, які можуть нам допомогти, навчити, виписати якісь медикаменти чи харчування спеціальне призначити, дієту нам підкоригувати. Немає ніякого супроводу. Взяти дитину на лікування, яке дозволить їй не просто вижити, а й почати рухатись, готова ізраїльська клініка. Однак вартість курсу – майже 500 000 євро. Дуже велика сума. От ми живемо в таких умовах, що в нас нема навіть що продати. Тобто в нас немає своєї квартири, ми живемо з бабусею, немає машини. Тому я змушена просити кожного нам допомогти. Я розумію, що одна дитина проти всієї країни – це якби… Але вона теж дитина, теж хоче жити, і вона варта того, щоб за нею боротися. Так, Іринка. Да, я не плачу. Не плачу, ми не плачемо, да? Ми сильні дівчата. Ліки від цієї недуги винайшли ще 3 роки тому в Штатах. Нині за рахунок медичного страхування їх отримують СМА-діти в десятках країн. Щасливі батьки викладають відео з досягненнями дітей. України в переліку держав, де рятують таку малечу, поки що немає. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти Іринці боротися з недугою можете і ви. Банківські реквізити її мами зараз ви бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Чехія подвоїла квоту на працевлаштування українців. Тепер за рік держава готова прийняти 40 тисяч наших заробітчан. Окрім того, чеський уряд затвердив особливий порядок винаймання українських працівників сільськогосподарської та харчової промисловості. Також чиновники обіцяють звернути увагу і на термін розгляду документів на робочу візу в консульство. За даними чеського Мінпраці, наприкінці минулого року в Україні працювало понад 120 тисяч наших співвітчизників. Режим Путіна та Асада використовують заборонену зброю проти мирних жителів Сирії. Таку доповідь оприлюднила міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch. Там наголосили, за останній місяць внаслідок бойових дій в кількох провінціях країни загинули близько 200 цивільних громадян, зокрема дітей. За даними правозахисників, армія Асада за підтримки росіян застосовує проти населення заборонені касетні боєприпаси та бочкові бомби. Нагадаю, 2 тижні тому під час засідання Радбез ООН США та Британія звинуватили Москву та Дамаск в атаках на десятки сирійських лікарень.
В Іраку стратять 11 громадян Франції через зв'язки з терористичним угруповуванням «Ісламська держава». Багдадський суд виніс смертний вирок іще двом чоловікам, яких до країни переправили з Сирії. Спочатку 2018-го в Іраку вже засудили понад пів тисячі іноземців, пов'язаних з діяльністю ІДІЛ. З них більшість загратували на довічне ув'язнення, решта чекають на виконання смертних вироків. Вечеря в компанії риб та водоростей. У Норвегії відкрився перший в Європі і найбільший у світі підводний ресторан. Чим унікальний і що подають у надзвичайному закладі, знає Ольга Жидецька. Бетонний монолітний корпус нового ресторану «Андер», що перекладається з англійської як «під», ніби сповзає в холодні води Північного моря. На думку творців, саме такий аскетичний дизайн якнайкраще вписується в суворі місцеві краєвиди. Не зашкодити природі і надати людям змогу ближче познайомитися з її красою – саме такою була ідея створення незвичайного закладу. Тому до проєкту залучили морських біологів. Вечеря для наших гостей – це ціла пригода. Тут вони знайомляться з природою, спостерігають за морською фауною і вже не в акваріумі. Тут радше риби дивляться на нас, як на мешканців акваріуму. Споглядати дивовижне життя морського дна на 5-метровій глибині щовечора можуть до 40 відвідувачів. Тутешня фауна не така барвиста, як у теплих морях, але не менш цікава. За товстим склом неквапливо пропливають медузи, тріска чи минтай. Іноді вікно зазирають тюлені. Офіціанти охоче розкажуть гостям про кожну істоту. Наш ресторан тримається на трьох китах – гастрономії, архітектурі та морській біології. Саме вони, гармонійно поєднуючись, і вирізняють нас із-поміж інших закладів. У меню два десятки страв, і всі з дарів Посейдона. Трави та спеції шеф-кухар сам дбайливо збирає на довколишніх луках. У нас є маленьке віконце поряд з кухнею. І щоразу, коли повз нього пропливає якась нова риба, я починаю думати, цікаво, яка вона на смак. Попри те, що вечеря на морському дні коштує недешево, 230 євро з особи. Охочих відвідати підводний ресторан удосталь. Столики в ньому забронювані на півроку вперед. Ольга Ждецька, новини, телеканал «Інтер». 43 тисячі євро за пліт дуріану. Рідкісний аукціон відбувся у Таїланді. На продаж виставили фрукти найкращих сортів із місцевих ферм. Результати торгів здивували усіх – і організаторів, і виробників. Адже торішній рекорд перевершили майже вдвічі. Нині у Таїланді пік сезону збирання дуріану. Цей фрукт смачний, але нестерпно смердючий. Так рослина захищає ніжну соковиту м'якоть, що на смак нагадує одночасно горіхи, морозиво, хурму та полуницю. Приголомшлива аварія трапилася в об'єктив відеорегістратора у Австралії. Джип кілька разів перекинувся та вилетів на зустрічну смугу. Лише дивом вдалося уникнути зіткнення з іншими автівками. Та найбільше здивування чекало на людей, які кинулися на допомогу постраждалому водієві. З машини він вийшов з кількома забоями і відбувся переляком. А ДТП сталося, бо заснув за кермом. 15-річний підліток тріумфував на світовому чемпіонаті зі скейтерського фрістайлу в Канаді. Японець Ісаму Ямамото вразив журі трюками одразу на двох дошках. Такого в історії змагань ще не було. Приголомшливі судді, не вагаючись, віддали перемогу такому спритнику. А організатори змагань назвав його виступ викликом спортсменам і зміною правил у цій динамічній дисципліні. Сервіс Netflix оприлюднив трейлер до фільму про легендарного музиканта Боба Ділана. Стрічка, режисером якої виступив Мартін Сорозе, розповідає про один із концертних турів 75-76 років і містить унікальні архівні кадри, а також ексклюзивні інтерв'ю американських зірок, які також взяли участь у поїздці. Це вже друга робота Мартіна Сорозе, присвячена видатному поету та композитору. Перший фільм «Немає шляху додому» вийшов на екрани у 2005 році. Прем'єра нової стрічки відбудеться 12 червня. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і побачимось завтра у півдні.